Герою слава, героям слава. Хлопці, наші захисники, повертайтесь додому живими, з перемогою. Ми на вас дуже і дуже чекаємо. Ми за вас молимося і дуже дякуємо за наш цей мирний час в тилу, який ви нам даєте. Друзі, усім привіт. Я не знаю, йшла зараз в парк для того, щоб почати записувати відео, тому що вдома не можу зібратися з думками. Ви розумієте, чому, що, як. Я вважала, що дно кой-кого вже настільки пробито, що ні, воно не має меж. Ніколи не пробачу і ніколи не забуду. Іду з таким настроєм. Ну, а як тут можна, знаєте, показувати, яка у нас там тра-та-та? Ну, я не знаю. Я зараз дурниці буду казати, але я буду казати те, що я думаю. І хочу сказати, що я щаслива людина, тому що я йду з таким настроєм, що навіть не знаю, з чого почати записувати відео. І зустрічається мені людина на зустріч, це матуся, ну не буде називати ім'я учня. Я в 2015 році звільнилася з роботи, хто нещодавно на моєму каналі, я працювала завідувач шкільної бібліотеки. І тоді цей учень, він перейшов в 5 клас. Я в вересні 15-го року звільнилася, і він тільки перейшов в 5 клас. І я пам'ятаю, що коли він ще був в 4 класі, я заходжу в школу, а на день бібліотекаря, 30 вересня, це день бібліотек, і він так стоїть з трояндами, я навіть колір цих троянд пам'ятаю. І каже: «Тетяна Григорівна, я хотів першим, хто вас привітає з цим святом». І матуся казала: «Та я ж на 8-му приходила година». Каже: «Він в 7:30 вже тут був». І чому? І я, знаєте, гадала, з 15-го року, ну це вже ж учні, які мене знали, вони вже закінчили школу, і скільки часу пройшло, і хто там ту бібліотекаршу буде пам'ятати, чесне слово. Каже: «А ми нещодавно, ну не буду ім'я дитини називати, хоча це вже першокурсник, як час летить». Каже: «Ми згадували», і він казав: «Цікаво, а як там Тетяна Григорівна? Оце ялинка вам в кадр попала». Я кажу: «Боже, так приємно, що досі пам'ятає». Каже: «Та ми вам так вдячні». За що вдячний, я не розумію. Просто я дітей люблю і все. А так, за що бути вдячним? Ну, книжки там допомагала вибирати. Він читаючи був, так багато читав. Ну, це не моя заслуга, це заслуга батьків, які привчили читати. Я тільки допомагала вибирати цікаві книжки. Ось, а так... І тому, знаєте, у мене так в житті буває, коли так на душі, то зустрічається людина просто на вулиці, яка таку, знаєте, нотку якусь позитива вона дає. І хочу сказати вам, знаєте, мої дорогенькі, що незважаючи на те, що зараз дуже боляче, ми повинні, ну, триматися, це зрозуміло, це всі слова ми вже на пам'ять знаємо, ми повинні жити повним життям, яке наші захисники нам виборюють. І це дуже і дуже важливо. Ось. Тому я не знаю, як в мене сьогодні далі піде відео, але хочу розповісти за вчорашній день трішки. Я ж ходила, займалася на тренажерах, ходила там таку стареньку куртку. Та пішла, щоб зручно було. А потім же ж, так, сумку не брала, нічого не брала, але ж телефон з собою брала. І думаю, треба ж зайти, те, що сало я готувала, купити, щоб чорний хлібчик був. І так от сало, цибулька,
та чорний хлібчик. Смакота. Думаю, зайду куплю, бо там же ж я телефоном можу так пік, та й пішла. Звернула увагу, чи то я така уважна, чи тільки з'явилася новинка у сільпо — сало з чесноком. Клас! Український продукт. І чомусь пригадала, знаєте, хочу звернутися до всіх нас, давайте купувати українські, тому що українські виробники, які зараз під час війни тримають бізнес, тримають нашу економіку, це дуже і дуже важливо. І потім що ще? Скоро ми всі перевзуємося, бо йде тепло. Я ще й зайшла в Інтертоп подивитися, що там є. Кросівки хотіла глянути, дивлюсь, уже літнє взуття вже з'являється. Так, подивилась, думаю, так, скоро всі будемо перевзуватися, бо зима вже, слава Богу, позаду, попереду тепло, сонечко і життя обов'язково. Тільки що пригадала. Скажу, бо забуду. У нас почалась повітряна тривога. На які групи я підписана? Це одна група, на яку я підписана. Це в телеграм-каналі. Це не буду казати назву цієї групи. Думаю, що її багато хто знає. Там, коли починає лунати повітряна тривога, пишуть, звідкіля летить і в якому напрямку. Тому зразу подивилася. Якщо це міг з Білорусі взлітає, то це в них там навчання. Якщо це там з моря і там з таких-то кораблів, ось, то так. І знов я дивлюся. Почалась повітряна тривога, міг взлетів у Білорусі, граються люди ж там. Ну, це ж не білоруси граються, ми знаємо, хто граємося. І там діток вже знов ведуть в укриття. Ось таке реальне життя в Україні. На сільпо з'явилась полуниця 59,90 за 100 грамів. Така класна, аромат від неї такий йде, супер. Це я в сільпо зайшла за хлібом і побачила, що вже є полуниця. Та, овочі все є, фрукти, яблучка. Ну, такі непогані, по 28 гривень за кілограм. Друзі, відділ деко у сільпо 39 гривень. Такі класні чашечки. Я тут собі одну дивлюся, як пильна троянда. Ну, світло дуже якось так. Ну, класна ціна і якість дуже і дуже класна. Тому, якщо, то зверніть увагу. Дякуємо за покупку. Слава Україні! Ну ось, поки сходила в сільпо і повітряна тривога закінчилася, навчання Міга закінчилося. Капець.
дістали. Ну і знов діток ведуть на навчання. Бачите? Ось так. Так, зараз покажу, що я там сьогодні купила у сільпо, але спочатку я знаю, що будуть такі запитання стосовно того, що лунає повітряна тривога, а ми ходимо по магазинам. Хочу пояснити, що ми дивимося, якщо в тій групі напрямок виліт міг з Білорусі, у нас починає лунати повітряна тривога, ну, спрацьовує ця система. Але ж він сюди не летить. І слава Богу, що якось з Білорусі зараз вже нічого не летить. І тому я не знаю, як там керівництво наших магазинів і ще щось, але державні установи не працюють. Банки не працюють. Тут, де я була, сільпо, там другий, третій, четвертий поверх є. Другий, третій, четвертий поверх не працюють. Вони зачиняються на час повітряної тривоги. Працюють тільки сільпо. Чому сільпо? Тому що ми одного разу були, це з Катюнею було. Була така загроза. Повідомили, і нам тоді сказали, залишайте товар, як ви стоїте, там і поставте, і спускаємося усі в укриття. Там є укриття. І потім закінчилась повітряна тривога, минула загроза, ми вийшли, взяли свої торби і пішли всі на касу, або хтось там не захотів вже брати, ну це таке. Ось, ну, просто приклад, щоб не було якихось питань, що ми не зовсім безбашені, але ми знаємо, що нам робити. Ну, такого особливого нічого не купувала, тільки те, що потрібно. Половинку білого взяла, половинку сірого, такий на хмелю чи що. Ну так, я дивлюсь, щоб дата була до 3-го, от, до 10-го 3-го, до 9-го 3-го, сьогодні 7-ме. Ну, якраз і норм, по половинках і буде нормально. Водичку ось таку взяла у скляній бутилці. Ось така і ось така. Щось там 30 з чимось гривень. І ось ми любимо ось такі круасанчики з мигдалем. Ну, я не хочу зараз діставати, бо вони такі, вони класні, але ж вони такі м'які. Я думаю, що видно, що за круасанчики такі. По 29 гривень вони. Тому ось тільки те, що потрібно. Друзі, хочу дещо вам пояснити, чому я сьогодні, коли була повітряна тривога, вмикала камеру і показувала це реальне життя, тому що не для вас, українців, тому що ви і так це знаєте. Сьогодні, зранку, людина, яку я заблокувала в Ютубі, мені в Інстаграм написала з країни окупанта. Чому ви так ненавидите русских? Оце була вам відповідь на ваше повідомлення. А що ви зробили, щоб вас хоча б поважали? Тому я ось показала реальне життя, хоча, якщо б так, не це повідомлення, я б не вмикала б в камеру, коли лунала сьогодні повітряна тривога. І не розповідала про це б. Не показувала, як дітей туди-сюди зі школи ганяють. То за що? Ну, ми то ладно, ми таке покоління, знаєте, яке... Що ви будете робити з тим поколінням, яке зараз бігає в бомбосховище, в укриття? Подумайте про майбутнє ваших дітей, хоча, ну, це вже пізно. Але це вже не наша справа, у нас є своє життя і у нас все буде добре. Тому, мої дорогенькі, це було той момент, був відповідь на то повідомлення. Якщо людина має мозок, вона зрозуміє, якщо ні. А моїм дорогеньким, я хочу побажати, щоб в вашому житті
обов'язково хоча б одна людина була, коли вам дуже і дуже прикро, щоб вона була поруч. Як сьогодні мені зустрілась на вулиці ця мама учня, яка підняла мені настрій, і ти розумієш, що ми такі люди, що вона мене підтримала, вона навіть цього і не зрозуміла. І ще, я забула з вами порадитися, я не знаю, що мені робити, тому що як ти випускаєш відео від чистого серця, відверто, так як є, без всяких там щось таке, щоб сподобатися усім, ну, якось так. Тільки я випускаю відео з епіцентру, ідуть перегляди. У мене запитання, мені тільки епіцентр ходити знімати, чи що? Ні, не буду ходити епіцентр знімати, але зараз стою і думаю, може поїхати в епіцентр. І не тому, що мені щось потрібно, а тому, що, знаєте, сам процес, коли ти кудись їдеш, потім там ходиш щось, видивляєшся, і ще щось, ти якось відволікаєшся. Тому що ми вже рік, як нікуди не їздимо, не відволікаємось, і це я. А внутрішнє воно ж таке у нас суть, ми ж не можемо на місці сидіти, розумієте? Хоча, чесно, мені хочеться подивитися якийсь новий посуд, там тарілочки, щось таке поміняти. Мамо, як у той шкаф на кухні, там, де у нас за кромах стоїть, біля котла доставали, винімо. Кажу, боже, це все потрібно міняти. Ладі каже, ну вибери, що тобі потрібно. А це куди? Кажу, ну це я віддам, може комусь, може буде потрібно. Мені хочеться вже щось таке, щось новеньке. Хоча, знаєте, це лише привід. Нічого ти новенького не накупишся, щоб... Це така короткострокова емоція. Не знаю, я заплуталась. Я не знаю, що мені робити. Пишіть в коментарях. Добре.